І тепер на південь повернемось. На тимчасово захоплених територіях Херсонщини окупанти посилюють режимні заходи та переміщуються на крадених в місцевих жителів автомобілях. Про це повідомляє Генеральний штаб. За наявними даними, ворожа колона рухається в бік Криму разом із награбованим майном. Водночас ворог не припиняє обстрілювати правий берег Херсонщини. Напередодні окупанти 88 разів атакували мирні населені пункти. Росіяни випустили понад 400 снарядів з реактивних систем залпового вогню, мінометів, артилерії та безпілотників. Троє людей поранені. Про ситуацію на цьому напрямку поговоримо далі. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, з нами на зв'язку. Доброго дня вам, пане Дмитре. Вітаємо. Вітаю, студію. Пане Дмитре, ми коли говоримо про Херсонський напрямок, ми час від часу говоримо про те, що посилюють там на цих територіях, на окупованих, режимні заходи. Навіщо вони це роблять? Вони і так уже загнали людей в страх, відібрали в них все те, що вони мали. Чому вони вдаються до репресій? Чого їм бракує зараз? Ви знаєте, насправді вони відібрали не все. Вони не відібрали ще у них життя. І тому періодично, як вчора, наприклад, вчергове, вони обстрілюють населені пункти, які знаходяться під їхньою окупацією. І це відбувається, на жаль, чи не щодня. Вони загоняють людей додому. Я вам більше скажу, вони навіть з'ясовують, в якому районі більше людей, які не йдуть на колаборацію, де більше людей, які нелояльні, мають проукраїнську позицію, і з власних мінометів наносять вогневе ураження по цим районам сам, створюючи провокації і обвинувачуючи в цьому Збройні Сили України. І так, постійно отримуємо інформацію з лівого берега, що посилено поліцейські заходи, знову грабують, гвалтують, все що завгодно. Оцей набір дієслів, який завжди супроводжує російських загарбників на чужій території. Неважливо, яка це країна. Тактика залишається незмінною. Пане Дмитро, ми, хотів сказати, звикли, ну до цього неможливо звикнути. Ну, принаймні, можемо казати про певну тенденцію, коли перш ніж втікти з території, росіяни вивозять награбоване. Чи є якісь ознаки, що вони сварачуються, як кажуть? Згортають свої пожитки і виїжджають з цих регіонів. Ви знаєте, мене насправді такі новини зазвичай вони для мене не є обнадійливими. Саме тому, що ми такі ротації бачили, наприклад, в Снігурівці. Якась група колаборантів виїжджає на ротацію додому і везе награбоване. Тобто, поки що казати про те, що це є реакцією на якісь наші дії, я б не став. Єдине, у мене завжди виникає питання, коли вони їдуть в напрямку Криму, що вони будуть робити, коли Крим стане островом? Оце єдине питання, яке у мене до них є. Більше питань я не маю, я чудово розумію, що вони роблять, як вони роблять і чому вони роблять. Ми будемо чекати, коли нарешті Крим повернеться до України, як це має бути. Пане Дмитре, ми говоримо про місцевих жителів, які страждають нині від репресій окупантів. Про їхні настрої можете в двох словах сказати, як вони тримаються в цих нелюдських, наджорстких умовах? Насправді Херсонщина здивувала не тільки Україну, вона здивувала весь світ. Стійкості цих людей насправді можуть позаздрити сценаристи навіть Голлівуду, тому що тут люди реально чинили спротив, вони його продовжують чинити, вони залишаються вірними Україні, вірними собі. І, як показує практика, колаборанти ніяк не можуть змусити себе полюбити. Як вони кажуть, насильно мил не будеш. От прислів'я у них таке є, але вони його чомусь не розуміють. І так місцеві, звісно, різні бувають ситуації. Хтось опустив руки, хтось пішов на співпрацю, когось навіть можна зрозуміти, тому що бувають іноді такі сфери, в яких, наприклад, не можна всім піти, да? Наприклад, та сама рятувальна служба. Ну, вони все одно будуть працювати. Вони працюють, в принципі, можна сказати, в інтересах людей, але пане Дмитре, саме тому ми не такі, як вони,
далеко не брати і нічого спільного у нас з ними немає. І вони мають це запам'ятати на все життя, бо ми це добре знаємо. Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант. Про ситуацію на Херсонщині.